Від 24 лютого Миколаївське комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг» допомагає військовослужбовцям. Після кожного ворожого обстрілу виїжджали на місце події для усунення наслідків. Ми проводили роботу з оборонних укриттів, ми допомагали ЗСУ строїти, будувати блокпости, ми допомагали їм піщаними наметами, ми допомагали їм технікою, вони у нас брали техніку, якусь повернули, якась досі працює у лавах ЗСУ. Тобто все, чим ми могли допомогти, ми робили. Ми робили заради нашої перемоги. Після кожного прильоту поначалу працювала МЧС, і коли нам дозволяли вже зайти і розчищати ці завали, ми заходили і допомагали. Тобто в рамках тої техніки і тої кількості людей, яка нам дозволяє, ми допомагали на кожному завалі. Люди отримали дуже емоціональний шок після того, що вони побачили, але всі тримаються. За словами Віталія Шевченка, за час повномасштабного вторгнення кількість працівників на підприємстві зменшилась. До 24 лютого 2022 року працювало більше 100 людей. Станом на 16 січня 2023 – 63.